Територія санаторія Карпати. Зовсім недавно ми сюди приходили, сніг лежав. Це була осінь. А зараз зима, а снігу немає, все навкруги зелене. Цікаво, правда? Буває. А хоча трошки снігу ще є. Кому цікавий сніг, трошки снігу ще є. Кори вже прокинулись. Рано встають. Але ще сидять на горі на бантах. Бачите, горобців багато. Вони так сіли в кущиках, їх не зовсім помітно, але їх насправді багато. Маскуються. Хлопці-горобці. Кущ, на якому вони стоять, називається Вайгела. Горобці Вайгелолюби. Вертеп. Гаражди все стабільно. А віз таке враження, що ще трошки зможе відправитись до діда і баби.
Ще на дахах альтанок сніг лишився. Раз в фокусі бурулька, раз все решта. До речі, в цьому відео, в кінці буде ще дві ссилочки на відео з Карпат, тільки в іншу пору року. І під час відео будуть інформаційні вставки теж з відео з Карпат в іншу пору року. Цікаво, чи хтось дивиться ці інформаційні вставки. Просто так кажу, іноді питають, а як там так, а як там то. Ми завжди вставляємо вставочки на схожі відео. Вона не схожа, щоб ще цікавіше було. Просто були Карпати в інші пори року, щоб можна було побачити. А може навіть за 20-й рік щось не доставлю, а за 21-й точно вставлю. Ковалі тут колись були, хто пам'ятає. Я вже і сам не пам'ятаю, чи потрапляли вони нам на відео, але мали би бути на якихось старших відео. Ковалі дерев'яні, якщо що, будуть писати, що не було Кузнєцов. Такі самі, як дід і баба, а яких вже теж нема. А тут кори, качки. Теж, це коли то було, з півроку тому один чоловік питав, де. А де в Трускавцях, в Карпатах зоопарк? Я кажу, там нема зоопарк. Ні, там должен бути зоопарк. Я кажу, та є якісь тваринки, от розказав, показав. Потім був дуже ображений, вважав, що я його обдурив. Тобто, той, хто назвав це зоопарком, не обдурив, обдурив я, який показав дорогу сюди. Та? Логіка. Зато котів багато. Кого котів тут багато. А, то традиційно відпочивають.
Я трошки котів і кицьок. Вон що кицька відпрацює. Тікай. Вон же троє їх. Роблю свинкову зарядку. Четверо котів. Зараз все прибіжать. Попарувалися. Один чорний, один не чорний. Тут теж один чорний, один не чорний. Дев'ята година. Він був на сиротниці, відключені світла. Ще один кіт біля вертепу сидить. Котик.